Матч першого кола з Мункачем Закарпатської області приніс Поділлю першу перемогу в Ю-19. У жовтні під дощем клуби зіграли з рахунком 3-0. Тоді хмельничани заробили 3 додаткових бали, а футболісти Закарпаття – червону картку. Вийшло гратися тією командою з Мункачу, тому що ми накривали їх на кожному часті поля. Ми не проігрували боротьбу. Но команда у Мукача дуже хороша, вони грають комбінаційний футбол, вони дуже добре контролюють м'яч. У нас з цим вчора вийшло менше добре, але що стосується боротьби, ми виграли боротьбу, мені здається, на 90%. У другому колі Ю-19 Поділля вже награло на 2 перемоги. На виїзді клуб виграв у львівського Опору, а вдома – в гірника з Новояворівська зі Львівщини. Зараз хмельничани з 14 балами знаходяться на 4-й позиції в турнірній таблиці змагань. Мункач відстає від Поділля на 1 бал. Ми почали грати більше в атакуючий футбол. Спочатку ми налаштовуємося на будь-якого суперника, але тут зараз ця гра дуже багато значить. Вони нижче нас там на одне очко, і нам потрібно вигравати. Нам тренер завжди говорить, що ми грали більше на атаку, і ми стараємось, і також ми стараємось контролювати гру, щоб більше суперник бігав без м'яча. Кістяк Поділля в Ю-19, як і раніше, складуть його друголігові гравці. До Закарпаття, вони кажуть, їдуть за перемогою і за ігровим досвідом. Головна мета в тому, що молоді хлопці, які менше мають ігрової практики і на яких ми розраховуємо в подальшому в команді, щоб вони через цей чемпіонат більше набиралися якогось досвіду, більше були в ігровому тонусі. Попереду на Поділля в Ю-19 чекає ще 4 матчі. Усі вони заплановані на травень.